Інший представник Одещини, Балкани із зорі Саратського району на важкому відзливі полі приймав одного з фаворитів змагань – харківський металіст 1925. Незважаючи на погодні умови, команди продемонстрували доволі змістовну гру, причому господарі ні в чому не поступалися харків'янам. Балкани могли вирвати перемогу, якби свої можливості реалізували Микола Златов і Олексій Чернишов. В останні 10 хвилин поєдинку гості також мали гольові моменти, але надійно зіграв голкіпер Балкан Олексій Паламарчук. У підсумку нішия 0-0. І команда з Одещини набирає своє перше очко в сезоні. Наступну гру підопічні Андрія Пархоменка зіграють на Хмельниччині проти команди «Агробізнес». Я на самом деле хочу, во-первых, поблагодарить болельщиков, которые в такую погоду, их собралось достаточно очень много, и поддерживали нас, это очень важно. Плюс поблагодарить своих ребят, они все сделали для того, чтобы взять очки, они играли на победу, это чувствовалось. И опять же, не акцентировали внимание, что сложные погодные условия, все-таки в таких погодных условиях сложнее созидать, чем обороняться. Все-таки надо признать, что мы больше контролировали ход игры.